Вітаю, в ефірі програма «Акценти». Сьогодні у прямому ефірі ми спілкуємося з представником політичної партії «Європейська солідарність» Юрієм Юриком. Вітаю. Вітаю вас в нашій студії. Пане Юрію, працюємо ми не за звичайним форматом запитання-відповідь, а всі представники, які до нас приходять, політичних сил, вони отримують 12 напрямків на вибір, які вони можуть обрати, з якими ми будемо спілкуватися впродовж програми. Тож, прошу наших техніків показати ці 12 напрямків. Ось вони вже є у нас на екрані, починають з'являтися. І ви можете обрати собі три. Зараз Юрій? Обирати, так? Так, оберіть, будь ласка, освіта, перший напрямок. Наука, молодіжна політика, культура, спорт. Добре. Добре, перший напрямок, який ви обрали, освіта та наука. Навчання у період пандемії. Що варто змінити? Як думаєте? Питання пандемії, питання навчання, вони дуже зв'язані. І неправильна організація карантинних заходів, взагалі в період пандемії, вона, звичайно, відображається і десь в проблемах в організації навчального процесу. На жаль, ми є свідками того, що якраз порушена перша проблема, і ми бачили, що фактично такий тотальний карантин, який розпочався весною цього року, він призвів до того, що фактично у нас діти не навчалися вже десь з березня місяця і до кінця навчального року. Тобто, фактично, ця процедура триває і зараз, з 1 вересня, знову ж таки, там, де міста в червоній зоні, вони фактично не вчаться, тобто вони там дистанційне навчання. Яка виявилася проблематика? В першу чергу, це неготовність по великому рахунку до дистанційного навчання всіх. Відсутність дистанційних програм, відсутність дистанційних уроків, онлайн-уроків. Але по великому рахунку зрозуміло було це, коли там це був квітень-травень. Тому що це якби було раптово для багато кого, чесно кажучи, і система освіти не повністю підготувалася. Але ця проблема і перейшла на осінь 2020 року. Фактично, на протязі літа Міністерство освіти не запропонувало якогось такого широкого спектру освітніх послуг в період пандемії. Тобто, для прикладу, я точно знаю, що в загальноосвітніх школах немає пропозицій щодо онлайн-уроків, які розробляють цілий ряд там освітніх наукових кампаній в Україні. Тобто, вони ці уроки є, вони, звичайно, платні, вони комерційна пропозиція, але, для прикладу, Міністерство освіти могло би цю комерційну пропозицію якимось чином оплатити для того, щоб діти мали варіант. Тому що, по великому рахунку, наші вчителі працюють дуже по-різному в частині дистанційного навчання. Це від постановки завдань через мобільні телефони, там через Viber чи WhatsApp, через різні додатки, до фактично зараз вже розпочали там Skype-навчання, Zoom-навчання і тому подібне. Звичайно, що це, в принципі, при відсутності якоїсь комплексних програм, і це добре, по великому рахунку. Але тут є декілька таких складних проблем. Перша – це проблема контролю. Фактично, дуже складно проконтролювати, чи там той учень дивиться, чи слухає. Потім питання опитування, воно також має певні труднощі. Тут дуже чітко має бути зв'язано викладання матеріалу навчального і контроль, тобто і оцінки. Для прикладу, я точно знаю, що є, наприклад, онлайн-програми, навчальні онлайн-програми, які повністю забезпечують як фактично викладання матеріалу, так і оцінки. Більше того, ці оцінки, ці онлайн-кампанії, вони сертифіковані Міністерством освіти, і ці оцінки, які вони отримують в онлайн-кампаніях, можуть зараховуватися і зараховуються під час, там, умовно кажучи, екзаменів, там, як в яких школах, це семестр, там, чи це, наприклад, за підсумками там, першого півріччя навчального року. На даний момент цього фактично немає, і це є серйозна проблема. Я думаю собі, що найбільше питання виникає тут до Міністерства освіти, тому що воно має бути таким драйвером цих процесів, і кожен наш учень чи батьки, в першу чергу вчителі, вони мають отримати спектр освітніх послуг, які надає, в першу чергу, і забезпечує країна, держава, тому що це визначено Конституцією, право навчатися і вчитися, по великому рахунку. І ще попрошу вас коротко відповісти, чи готова наша освіта до дистанційного навчання осінню, коли всі хвороби, можливо, загостряться, і той самий ковід багато класів дуже повільно готується. Тобто, щоб, на мою думку, зараз немає комплексного підходу в частині дистанційного навчання. Тому, якщо брати 10-дебальну шкалу, як зараз оцінюють в школі, це десь так на трієчку, четвірочку можна про це говорити. Добре, попрошу вас обрати другий напрямок для розмови. Виведіть на екран. Молодіжна політика. Добре. Про молодіжну політику далі поговоримо. До молодіжної політики відноситься патріотичне виховання молодого покоління. Чи актуальне воно зараз? І чи потрібно молодці вчити бути патріотами? Знову ж таки, я розпочну з позиції країни, з позиції уряду. Це
має бути маяк для всіх. Тобто позиція, скажімо, влади в Україні – це маяк. І в тому числі для молодіжних організацій. Якщо ми рухаємося в частині розвитку патріотичних настроїв, єднання країни, скажімо, військово-патріотичного виховання, то це має бути певний якийсь посил від уряду щодо, по великому рахунку, розвитку цього питання. Для прикладу, з 15 по 19 рік наша, скажімо, молодіжна структура управління сім'ї і молоді спорту отримало від управління сім'ї і молоді отримало від уряду порядка тільки грантових на грантові програми, це десь порядка 4 мільйонів гривень. От якщо запитати, скільки отримало за минулий рік, ну я сумніваюся, що вони отримали хоч 10 тисяч гривень. Тобто ми тут можемо порівняти, наскільки влада зацікавлена в тому, щоб це було, чи не зацікавлена. Тому що, по великому рахунку, патріотичне виховання – це виховання все-таки. Це не є якісь спонтанні речі, що ми про це говоримо. Це організація заходів. Як то, наприклад, у нас такі великі заходи були, Антонівці, Гурби, це була легенда УПА, у нас в області постійно відбувалося, цілий ряд інших заходів. У нас, наприклад, у Микулинцях відкрили там активісти там бандерівські читання в школі. Ну, тобто, для того, щоб це все підтримувати, потрібно це все, скажімо, фінансувати в багатьох відношеннях. І коли цього немає, коли немає уваги держави до цього питання, звичайно, тут і виникають проблеми. Питання патріотичного виховання, я би навіть сказав більше того, так, військово-патріотичного виховання, воно зараз є надзвичайно актуальне, тому що країна повинна об'єднуватися навколо якихось певних центрів тяжіння, патріотичних центрів тяжіння. А молодь якраз це те середовище, яке тут повинно брати на себе ініціативу. Дуже, ну, зараз я скажу так, на мою думку, громадські організації, політичні партії більше проводять патріотичного виховання, ніж офіційна влада. І це є проблема, тому що, по великому рахунку, тут дуже часто можуть бути якісь певні перекоси. Патріотичне виховання має бути збалансоване. В нас в обласній раді прийнята програма національного патріотичного виховання. І згідно неї треба рухатися далі. Уроки патріотичного виховання повинні бути на постійній основі в школах? Повинні бути уроки військово-патріотичного виховання, я так скажу. Тому що ці речі треба поєднати. Для прикладу, от формат уроків захисту вітчизни, він наразі недостатній для того, щоб виконувати повністю свою місію. Тому що під військово-патріотичне виховання в школах це має бути окрема програма, і я думаю, в наступній обласній раді вона буде повністю прийнята. Під цю програму не мають бути тільки методичні там навчання, чи якісь методичні рекомендації, чи просто уроки. Це має бути відновлення військової, патріотичної, спортивної інфраструктури в школах. Це має бути організація великих військово-патріотичних заходів. Частина їх є, і я думаю, що, для прикладу, на часі однозначно організація такого великого військово-патріотичного заходу, як, для прикладу, Нова українська армія, де би діти, для прикладу, старшого шкільного віку могли в змагальному процесі, не тільки військовому, чи не тільки в спортивному, інтелектуальному, якомусь технократичному, розвиватися і фактично демонструвати свої можливості на рівні як області, так і України. А чи не здається вам це такою шароварщиною? Адже ми так прагнемо до Європи, а потім організовуємо якісь такі трошки дивні всякі патріотичні заходи? Ну, дивіться, патріотизм і шароварщина – це абсолютно різні речі. Шароварщина – це такий стереотип, така калька ще Радянського Союзу, по великому рахунку. Зараз так раз, ці заходи – це і є Радянський Союз, як на мою думку. Ні, дивіться, зараз ситуація в тому, що в нас з'явилася ціла плеяда української нової героїки. Нових героїв, воїнів на Сході, воїнів російської війни, навколо яких якраз розпочинається новий етап військово-патріотичного виховання. І тут жодної шароварщини немає. Національний аспект мусить бути присутній у всьому. І, для прикладу, жоден з заходів військово-патріотичних, які зараз відбуваються в області, відбувався, він був без шароварів, по великому рахунку. Він був у військовій формі. Він вже починає адаптовуватися під сучасні умови, багато було адаптованих. І я думаю собі, що більше того, ну, цим напрямком треба однозначно рухатися. Добре. Тепер роль молоді у розвитку міста. Чи потрібно залучати молодих людей до міських справ, аби вони так вирішували зі своєї молодіжної сторони? Знаєте, в Радянському Союзі була вертикаль, була одна партія, і там все було простіше. Тобто це була своя певна школа. На жаль, ми дуже часто ще так живемо в такому пострадянському форматі і ще продовжуємо оті певні моменти, які прозривали вже зв'язки, функціонувати. Зараз зовсім інший формат, зараз демократичне суспільство і, по великому рахунку, міська влада має, чи обласна влада, немає значення, взагалі влада повинна формувати таку молодіжну інфраструктуру, тобто формувати собі зміну, скажімо так. І фактично от організація різного роду молодіжного самоврядування, воно є дуже актуальне і завжди актуальним. Тобто починалося все у нас в Україні зверху, розпочалося спочатку формування студентського самоврядування, потім прийшло до там учнівського самоврядування. Дуже добре, що в нас в області фактично це питання, воно, ну, якщо в розрізі України взяти, воно десь на достойному рівні, чесно кажучи, тому що
питання учнівських самоврядувань і студентських самоврядувань, воно дуже активне є. Єдине, що тут треба додати такого трохи драйву і більше роботи в розрізі районів. Це надзвичайно важливо, тому що от там трошечки, там ще у зв'язку з різними об'єктивними обставинами, суб'єктивними, воно ще де-не-де шкутильгає, але це наш резерв, це наша база для політичної, демократичної перспективи в нашій області і країні. Дякую. Давайте оберемо третій напрямок для розмови. Ще не залишилося трохи часу. Обирайте. Культура, спорт. Добре. Тернопільщина славиться своїми чемпіонами. Що потрібно для того, аби плекати цих чемпіонів і отак їх налаштовувати на подальші перемоги, можливо? Два важливих аспекти. Це професійні тренери, професійні вчителі фізкультури і, ну, скажімо, якісна спортивна інфраструктура. Перший в нас є аспект. У нас є тренери хороші. Так, у нас є тренери. Якщо говорити про другий аспект. Тут треба рухатися ще в частині збільшення їхніх заробітних плат, мотиваційних різних речей, можливостей обмінятися досвідом не тільки в Україні, але й за кордоном. Але, в принципі, я тут з вами згідний. Що стосується спортивної інфраструктури, то Тернопільщина за останні роки, там, ну, з 15 по 19 рік, як мінімум, просто в рази покращила спортивну інфраструктуру. Для прикладу, щоб ви розуміли, на 15-й рік в нас в області було два штучних поля футбольних, ну, два спортивних футбольних поля штучним покриттям. Зараз у нас їх є більше 50. Тобто, ну, тут динаміка відбулася, тобто з'явилися нові палаци спорту, з'явилися нові спортивні об'єкти і тому подібне. І тут нема межі досконалості. Тут треба рухатися, знаєте, тому що, наприклад, зараз що ми говоримо дуже часто про місто, але не бачимо села. В селі, для прикладу, дуже багато інфраструктурних об'єктів, в тому числі і спортивних, вони є занедбані у зв'язку із тим, що ніби немає, скажімо, там на все коштів. Зараз у зв'язку з тим, що після виборів будуть повністю зміниться структура управління в країні і в області, і в районі, створяться громади, треба буде більше приділити уваги громадам розвитку спортивної інфраструктури в селі. Це дитячі майданчики, це в тому числі і спортивні заходи різні. Я, от, для прикладу, сьогодні відвідав два села в Збаразькому районі, це Мусорівці і Капустинці. Там, ну, є така проблема, тому що там більше приділяють уваги в Збаражі, а не в селі. Треба створювати такі, знаєте, гуманітарні простори, гуманітарні на території сіл, тобто такі, скажімо, округи, скажімо, гуманітарні округи, де фактично одна сільська рада, там 4-5 сіл. Кожен може надавати свої функції. Десь спортивний майданчик, десь дитячий садок, десь спортзал, і фактично шкільний автобус забезпечить, умовно кажучи, сталий розвиток дітей в селі. Тому що якщо цього не буде, батьки будуть віддавати дітей в найближчі районні центри. Ну, далі це, скажімо, там зменшення кількості учнів в школах, і це проблема з розвитком сіл, занепад сіл. Тому оці ми, ну, наприклад, я бачу в цьому перспективу. Формувати зараз дуже важливо правильні програми розвитку територій, ну, сільських територій. Тому що от ці речі, які там зараз є, хай вони не в досконалому стані, але ефективне їхнє використання дасть можливість надавати якіснішу послугу для дітей в селі. Як то спортивну, чи освітню, чи ні. А фінансування? Де брати селам фінансування на спортивні майданчики? Ну, ми ж розглядаємо, знову ж таки, села, як колись, знаєте, в Радянському Союзі, район, село, громада зараз, вона повинна запропонувати новий формат фінансування. Тобто громада має будь-яка громада, якщо ми беремо до вас Збаразьку громаду, я знаю позицію там міського голови Романа Полікровського, який фактично має своє бачення в частині того, щоб була оця бюджетна децентралізація, яка відбулася в країні, вона має відбутися і в громаді. То, що село віддає, воно не має залишатися все в центрі, воно має віддаватися назад там якийсь великий відсоток, там 60-50% назад в село. І за рахунок цього треба створити рівний доступ до всіх населених пунктів. Я ще раз кажу, якщо говорити про кожне село, є проблема. Але якщо село об'єднати в якісь певні такі гуманітарні хаби, воно кажучи, в кількістю певної кількістю населення, можна поступово і треба, і це буде відбуватися, покращувати якість надання послуг, гуманітарних, скажімо, загалом послуг. Селі, культурних, освітніх, спортивних. Дякуємо, пане Юрію. Поговорили ми сьогодні по трьох напрямках, які ми підготували для представників політичних партій. І нашим телеглядачам, і тих, хто нас дивився, скажу, що у нас ще залишилися напрямки розмови. Запрошуємо до нашої студії інших представників політичних партій. Вам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був представник політичної партії «Європейська солідарність» Юрій Юрик. Дякую вам, дякую, що дивилися. Залишайтеся із ТВ4.